Всім доброго дня. Проводимо наш черговий щоденний наш брифінг щодо ситуації з протидії коронавірусу. На даний час статистика у нас по захворюваності по Україні та в нашій області наступна. По Україні у нас захворіло 24012 осіб, 340 за останню добу. Померло 718, одужали 9690 осіб. По Хмельницькій області ситуація з захворюваністю у нас наступна. Захворіло у нас 456 осіб, померло 11 осіб, статистика залишається незмінною, одужало 238 осіб. У нас на даний час на лікуванні знаходиться 207 осіб, 63 особи, які з них лікуються в стаціонарі. На даний час всі особи, які лікуються в стаціонарі, лікуються в Хмельницькій інфекційній лікарні. Ви знаєте, що у нас були розгорнуті також Шепетівська лікарня, у нас була розгорнута Славутська лікарня, в яких були хворі на ковід. Зараз в Шепетівській лікарні жодного хворого на ковід. У Славутській лікарні у нас за вихідні якраз одужали останні хворі, які лікувалися в тому числі шляхом гемодіалізу, проходили процедуру і лікувалися від ковід. Вони зараз одужали і в плановому порядку проходять гемодіаліз, тобто Славутська лікарня, вона вже не задіяна в протидії ковід. Також хотілося б зазначити, що в п'ятницю у нас було чергове засідання комісії ТЕБ-ТНС, на якому ми розглядали ситуацію щодо стану захворюваності в регіоні, тобто зробили такий тижневий зріз по захворюваності. І на даний час у нас найскладніша ситуація, якщо брати в цілому по області, у нас залишається місто Кам'янець-Подільський, Кам'янець-Подільський район, місто Старокостянтинів, Старокостянтинівський район і Славутський район. Це ті міста і райони, в яких показники захворюваності перевищують встановлений Кабінетом міністрів 12 осіб на 100 тисяч населення. Тому, зважаючи на цю ситуацію, наша область є такою, яка в цілому не перевищує граничні показники захворюваності, здійснює достатню кількість тестувань за тиждень. Окрім того, як ви бачите, заклад охорони здоров'я нашій не є переповненими, тобто більше 50%, зараз ця наповненість складає близько 11%. Тому ми змогли провести черговий етап пом'якшувальних заходів. Ми прийняли, зокрема, дозволили роботу закладів дошкільної освіти, роботу закладів фізичної культури і спорту, відвідування в закладах освіти до 10 осіб. Окрім того, було відновлене сполучення залізничним транспортом Київ-Хмельницький. Поки що на цьому етапі пом'якшення зупиняється. На цьому тижні, в п'ятницю, буде чергове засідання, будемо знову робити зріз і черговий етап пом'якшення, якщо ситуація буде дозволяти. Тепер давайте перейдемо до запитань, які до нас надійшли. Маємо запитання від Юрковського Миколи, з ТВ-43, з Деражні. Електричка Жмеренка Гречани не пішла. Як мені повідомили залізничники, через те, що Хмельницька обласна адміністрація не узгодила це питання з Вінницькою адміністрацією і не дала дозволу. І є інформація, що запустять цей приміський потяг лише після 22 червня. Що може сказати адміністрація з цього приводу? Це питання хвилює дуже багатьох мешканців Дражнянського району. Специфіка зараз перевезень залізничним транспортом, вона наступна, що ситуація щодо можливості запуску такого транспорту, якщо це в межах регіону, приймається регіональною комісією. Тобто, якщо, наприклад, в межах Хмельницької області приймає наша регіональна комісія, після її рішення, відповідно, транспорт запускається. Якщо ми говоримо про запуск транспорту, який курсує між двома областями або більше, тоді потрібно рішення комісій кожної з областей для того, щоб запустити цей транспорт. Власне, з боку Хмельницької області ми зробили все необхідне, щоб запустити цей транспорт. Тобто ми прийняли відповідне рішення на своїй комісії. Ми також прийняли, як я говорив, рішення по потягу Хмельницький-Київ. Але для того, щоб він міг працювати в нормальному режимі, інші області, по яким він курсує, також мають прийняти аналогічні рішення. І після того Укрзалізниця дійсно може запускати цей потяг.
Тому ми вплинути на роботу комісії, наприклад, в інших регіонах, в тому числі в Вінницькій, там, примусити там, їх цю роботу провести в плані прийняття рішень комісії не можемо. Тому що кожна область приймає ці рішення з врахуванням епідемічної обстановки. Тому буде прийнято в Вінниці рішення, залізниця зможе відразу запустити цей потяг. Маємо наступне запитання від Альони Дзядзин, це дописувачка з Фейсбук. Я так розумію, що це скоріше не питання, але як нам повідомлення про порушення карантинних умов. Карпівці порушують режим перевозок 31.05.20. Дописувачка їхала на роботу, 13.15 автобус вже зі станції відправився переповнений. Не у всіх людей були маски, водій також без неї, на моє зауваження сказав вийти. Де справедливість? Я вийшла біля озера у дощ. Якщо я зрозуміло, тобто ми дякую за сигнал, ми його обов'язково перевіримо. Єдине прохання, якщо можна, написати точно маршрут, що це був за маршрут, тому що ми подивимося по карпівцям. Якщо це приміський маршрут, то ми виявимо його. Якщо просто там декілька маршрутів проходить, то просто прошу повідомити конкретно, який це був маршрут. Маємо ще одне запитання від Галини Паламар, так само дописувачка з Фейсбук. Кому проводитимуть ІФА-тести? Яка вартість в державному закладі, а яка у приватному? І чи розпочали вже такі тестування у місті Хмельницькому? У нас по ІФА-тестуванню ми дійсно розпочали роботу. Ну, в першу чергу це по закупівлі тестів. Ми зараз проходимо процедуру закупівлі 10 тисяч тестів для ІФА. Як ми вже повідомляли, у нас розгорнуто вже 20 лабораторій, які можуть проводити ці ІФА-дослідження. В державних лабораторіях або в комунальних ці дослідження на ковід будуть безкоштовні. Тобто для усіх, в кого буде підстава для проведення досліджень відповідно до постанов і наказів МОЗ, постанови Кабміну і наказів МОЗ, ці дослідження будуть безкоштовні. В приватних лабораторіях вони коштують приблизно від 380 до 550 гривень, така от орієнтовна інформація. В нас в області вже дійсно декілька лабораторій приватних почало їх проводити ІФА-тестування. Вже зараз на даний час проведено 98 таких тестів, в тому числі є в нас на території міста Хмельницького приватні лабораторії і на території міста Славута. Такі дослідження вже проводяться. Наступне запитання в нас від Валентини Майсенко з депо Хмельницький щодо роботи електричок. Вікові обмеження для пасажирів діятимуть і врешті потяги, які планується відновити? Я тут хотів би звернути увагу, що тут діють не стільки вікові обмеження, скільки обмеження для осіб, які повинні знаходитися на самоізоляції. Тобто ми дійсно прийняли таке рішення, що особи, які досягли 60-річного віку і повинні знаходитись на самоізоляції, вони не повинні взагалі пересуватися. Тобто вони взагалі повинні бути за місцем проживання свого або тимчасового перебування. Тобто, звичайно, ці обмеження будуть поширюватися на всі види і транспорту, на всі види обслуговування. Тобто просто ці люди, якщо в них немає підстав для того, щоб вони десь працюють на якомусь підприємстві, чи вони займаються протидією коронавірусу, чи вони медичні працівники, якщо це на них не поширюється, і це пенсіонери, які досягли 60-річного віку, вони повинні берегтися і залишатися на самоізоляції. Маємо ще запитання від наших дописувачів. Коли буде відновлено автобусне сполучення Хмельницький-Вінниця? Це питання про міжобласне сполучення в нас розглядалося на засіданні комісії. Ми його не прийняли на цьому тижні, питання перенесено на наступне, через те, що ситуація, на жаль, в сусідніх областях, епідситуація, вона не така благонадійна, щоб ми могли запустити міжобласні перевезення і гарантувати безпеку громадян, які будуть користуватися цим транспортом, і, відповідно, для безпеку тих громадян, наших громадян, які будуть виїжджати в інші області. Будемо дивитися за результатами цього тижня. Якщо ситуація буде стабілізовуватись, до прикладу, в Вінницькій області, ми такі маршрути готові запускати. Маємо наступне запитання від Ірини Олійник, журналіст інтернет-видання «Є». Яка ситуація в Кам'янці-Подільському? Що встановило службове розслідування? У нас службове розслідування завершується 4 червня. Після цього ми зможемо офіційно оприлюднити результати цього розслідування.
Тобто зараз збираються пояснення, інформація по всім закладам, які були задіяні в процесі роботи по Кам'янець-Подільському випадку. І ще запитання від наших дописувачів. Запитання від Майі Бец. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, коли запрацюють санаторії в межах області? По санаторіям у нас є ряд питань, які ми будемо розглядати комплексно. Це питання санаторії, питання літнього оздоровчого відпочинку, питання тимчасового розміщення в гуртожитках. Всі ці питання ми, я думаю, на наступному засіданні на комісії будемо розглядати. І якщо епідситуація буде дозволяти, ми будемо відповідно приймати рішення про дозвіл. Якщо не буде дозволяти, то ну, відповідно так, початок роботи санаторіїв на цьому тижні також не буде проведений. Тобто все буде залежати від того, як буде розвиватися епідситуація в області. Наступне запитання від Анни Слинчук. Як в умовах карантину видавати довідку першокласникам, якщо для неї необхідний огляд вузьких спеціалістів в поліклініці? Відправляти їх до вузьких спеціалістів, наражаючи їх на лишні контакти в поліклініці? Ну, в першу чергу, усі, весь медичний персонал, вони повинні дотримуватися елементарних заходів безпеки, навіть не, якщо це не ковід. Тому, дивіться, ситуація така, що зараз відновлюються усі будуть відновлюватись усі планові огляди і планові госпіталізації. Тобто, якщо цей плановий огляд вкрай потрібно здійснити саме от зараз, тоді з дотриманням всіх протиепідемічних вимог і за використанням засобів захисту його можна проводити. Але я так розумію, що це дошкільний огляд, правильно, наскільки я так з питання зрозумів? Тобто це школярів, які мають навчатися в наступному навчальному році, так я з питання зрозумів. Так, видавати довідку першокласникам. Ну, тобто, я так розумію, що ці огляди можна провести не обов'язково, прямо їх зараз проводити. Це питання можна відтермінувати на місяць, для того, щоб ситуація була більш благополучна і щоб ми дійсно не наражали дітей на зайву небезпеку. То зараз таких якихось обмежень щодо оглядів їх немає. І кожен лікар, він просто повинен дотримуватися елементарних заходів безпеки для того, щоб і себе не наражати на безпеку, і не тих пацієнтів, яких він оглядає. Так, маємо ще запитання. Маємо запитання від Валентини Моїсенко. Коли розпочнеться дитячий оздоровчий сезон і чи працюватимуть санаторії для дорослих? Ну, я тільки що відповідав на це запитання. Тобто, на наступному засіданні ці питання будуть розглядатися. Наприкінці тижня ми зможемо дати на них більш конкретні відповіді. Так, зараз дві секундочки, подивлюся ще раз, перевірю, чи у нас є запитання. І ще дописує Анна Слинчук, яка запитувала про довідки. Вона пише, що довідку без цих оглядів ми не маємо права видавати. Якщо, дивіться, наскільки, якщо мені не зраджує пам'ять, ці довідки можна отримати протягом усього часу до того, як дитина має йти до школи. Чи, можливо, я помиляюся, якщо це можна відтермінувати, це питання краще відтерміновувати. Тобто зараз, поки ситуація в нас благополучна, ми дійсно пом'якшуємо карантинні заходи, якщо можна, то потрібно відтерміновувати. Знову ж таки, якщо це питання там термінове, яке вимагає негайного, так мовити, планового огляду, ну, то такі планові огляди можуть проводитися з урахуванням заходів безпеки. Ми відповіли на всі запитання. Угу. Дякую вам за запитання. Будьте здорові, бережіть себе.